На заборонений острів Лисянського півстоліття не ступала нога жодної людини. Це один із найвіддаленіших та найменш досліджених клаптиків суходолу. Ім'я українського мореплавця широко відоме на Гаваях. Чому на батьківщині, в Україні, він забутий? Чому його іменем назвали цілий острів? І що за таємницю ховає цей загадковий клаптик землі? Ця історія почалася давно і далеко. Ще у 1803 році на іншому боці світу, аж у Фінській затоці. З порту міста Кронштадт виходять два вітрильники – Нева і Надія. Вони стануть першими в Російській імперії кораблями, які обійдуть навколо світу. Проте ім'я капітана, який зробить це першим, згодом повикреслюють із усіх підручників. Вітаю, мене звати Максим Сухенко, і сьогодні я розкажу вам про найвидатнішого українського мореплавця Юрія Лисянського. Про те, хто так ненавидів найвидатнішого капітана 19-го сторіччя. Та про нерозгадані загадки, що й досі лишаються на його неймовірному маршруті. Які гіганти водилися у джунглях 200 років тому і де вони зараз? Мертва вода проти суден. Чим вона загрожує? Голос із безодні. Хто розбудив морського диявола? Кам'яні гості з острова Пасхи. Що знайшли під їхніми головами? Навколосвітня подорож Лисянського Крузенштерна в першу чергу задумувалася як велика бізнес-авантюра. Лише уявіть собі, на Алясці шкурку соболя міняли на кілька десятків яєць, а в Китаї – на трьох коней. Та от доставка була сущою проблемою, адже сушою такий товар доводилося вести 4 роки, а морські течії були занадто непередбачуваними. За сучасними мірками, вітрильники «Нева» і «Надія» були просто шкаралупками. Вони могли розвивати швидкість не більше 16 кілометрів за годину. Так, у темпі велосипедиста вони вирушили із порту Кронштадта. На чолі суден двоє видатних капітанів. Дворянин Іван при народженні Адам Йозеф Крузенштерн та син ніжинського священника Юрій Лисянський. Захищати честь російської корони у першій кругосвітці довірили не росіянам, а німцю та українцю. Ми мусимо визнати той факт, що і Російську імперію у 18-19 столітті розбудовували українці і німці. І фактично російський флот у 18-19 столітті розбудовували німці і українці. У 15 років Лисянський отримує перше бойове хрещення на російсько-шведській війні. Фактично вже в першому бою мічман Лисянський, 15-річний, підкреслюю, отримує похвалу від командира як мужній офіцер. Він взагалі за своє життя взяв участь в 18 військових кампаніях. Тож не дивно, що саме старому другові Лисянському Іван Крузенштерн запропонував очолити другий корабель «Кругосвітки». Шлях через Атлантичний океан до Америки був добре відомий. Але доля мала власні плани на мандрівку. Колумб відкрив Америку, тому що, там, будучи губернатором острова в Атлантичному океані, побачив, що дме постійний посадний вітер на цих широтах і не побоявся плисти через океан. Тобто вони мали уявлення про те, як має йти корабель, щоб весь час вітер для нього був попутнім. Щойно вітрильники досягли Південної Америки, океан вибухнув шаленим штормом. –
Острів Санта-Катерина вважається бразильською алеєю торнадо. Навіть для сучасних мореплавців ця територія лишається смертельно небезпечною. Батьківщиною всіх штормів і всіх таких серйозних катаклізмів природних це є тропіки. Да? Там зароблюються всі бурі, урагани. Вони двічі перетинали тропіки. Описують момент, коли корабль «Надіжда» потрапив в такий шторм, що практично корабль був неуправляємий і лишалося тільки молитися. От вони закривалися в кубрику, просто молилися, куди їх винесе. Тотешній шторм у 1803 році потрощив і вітрильник Лисянського. Поки судно стояло на ремонті, капітан досліджував екзотичну сушу. Його вразили небачені раніше монстри, що чекали на березі. Як і всяке місце на землі, острів Святої Катерини не позбавлений недоліків. Отруйні гади лежать тут поперек доріг цілими стадами, а кровожерні алігатори чигають із засідок на необережного подорожнього. Коли ж проходиш повз болото біля губернаторського дому, жаби кричать так, що закладає вуха. За 200 років первозданну тропічну красу змінили принади цивілізації. Увесь острів перетворився на місто хмарочосів – Флоріанополіс. Охочі позасмагати на численних пляжах із золотавим піском чи зайнятися серфінгом у затишних лагунах з'їжджаються сюди взимку з усієї земної кулі. Райський куточок, чи не так? А зараз я покажу вам наймальовничіший краєвид з гори на Флоріанополіс. Це найвища точка міста – оглядовий майданчик. Проте варто лише вийти за межі міста, і листи капітана Лисянського оживають. Гігантські анаконди, наймасивніші змії планети, досі перекривають рух бразильськими дорогами. Вони однаково добре почуваються і на суші, і у воді. Цим рибалкам пощастило, що гігант був ситий, інакше трагедії було б не уникнути. Анаконди нападають на всіх теплокровних без винятку. Зазвичай середня довжина гігантського плазуна – зо 5 метрів. Проте на будмайданчику у місті пара будівельники наштовхнулися на 13-метрового монстра. Такий запросто проковтне не те, що людину, вершника з конем. Курс вітрильників «Надії» та «Неви» лежав на південь. Вони мали дістатись Тихого океану. Та для цього необхідно було пройти найнебезпечніше і найбільш штормове місце на планеті. Перше березня 1804 року. Цієї жахливої та бурхливої ночі жоден із команди не зімкнув очей. Матроси вважають, що під водою стоїть на якорі сам диявол, скутий тоннами ланцюгів. Він несамовито тягне сталеві ланки, створюючи оглушливе ревіння. Хай допоможе нам Господь минути ці води живими. Назву крайній точці Південної Америки за 200 років до мандрівки Лисянського дали голландські купці. Вони назвали його Горн на честь одного зі своїх кораблів, що тут загинув. Ім'я виявилося пророчим. Відтоді це місце забирало кожне друге судно, що ризикувало протистояти тутешнім стихіям. Тут не ходять круїзні лайнери.
Більшість сучасних суден, яким треба обігнути Південну Америку, обирають обхідний шлях за тисячі кілометрів. Тут, у протоці Дрейка, на південь від мису Горн, починаються так звані ревучі сорокові – широти, де шторми не припиняються ніколи. Вітаю! Ласкаво прошу на борт мого судна. Зараз ми рухаємося у південно-східному напрямку до мису Горн. Це французький чемпіон морських перегонів Ів Леблевек. У грудні 2017-го він вирішив увійти в історію і самотужки здолати протоку Дрейка на тримарані. Таке ще нікому не вдавалося. За плечима Іва було 30 років мореходного досвіду. Вітер дме сильний і нестійкий. Електроніка моніторить швидкість і напрямок вітру. А бортовий комп'ютер дозволяє визначити ідеальний маршрут. Це здійснює пілот-контроль. Та це місце недарма називають диявольською пащею. Вітер тут постійно змінює напрямок і несе судна прямо на гострі скелі Ікла. Так сталося і цього разу. Катамаран із надсучасною технікою не витримав шквального вітру і перекинувся. П'ятдесятип'ятирічний спортсмен опинився у крижаній воді між гігантських хвиль за півсотні кілометрів від суші. Сигнал біди отримала чилійська берегова охорона та усі найближчі судна. Серед них – дослідницький корабель «Стела Аустраліс». Екіпаж знав, їхнє судно не призначене для жорстоких умов затоки Дрейка. Проте Іва Леблевека від них відділяли всього кілька десят кілометрів. Це був чи не єдиний шанс на порятунок для яхтсмена. Екіпаж прийняв непросте рішення – ризикнути і таки спробувати врятувати бідолаху. Втім, щойно «Стела Аустраліс» відійшла від узбережжя, стало зрозуміло – їм ніяк не дістатися. Шторм занадто сильний. У небо терміново підняли два чилійських гвинтокрила берегової охорони. Ураганні пориви вітру зробили операцію смертельно небезпечною для самих рятувальників. На щастя, яскраві шматки розтрощеної яхти плавали на поверхні. А за них, о диво, тримався замерзлий, виснажений, але живий капітан. Ступивши на землю після кількох годин у морі, Ів пообіцяв, більше ніколи не буде намагатися підкорити диявольський мис. Капітан занадто добре розумів, що його спасіння, інакше як дивом, не назвеш. Мореплавцям із вітрильників «Нева» і «Надія» на такий порятунок було годі і сподіватися. Це регіон, де західні вітри довкола всієї земної кулі, і там дійсно весь час вітер супротивний, якщо йти з Атлантичного океану. Весь час судно має лавірувати. Ну і там вони зросталися з Надєждою Крузенштерна, їх рознесло в різні сторони. У крижаних водах між Південною Америкою та Антарктидою кілька днів вітрильники кидав шалений шторм. А коли судна досягли Тихого океану, несподівано впав туман, занадто густий, аби щось побачити. Капітан Лисянський у листі до брата описав дивну з'яву – корабель, який здаля побачив у тумані. 15 березня 1804 року. Мене насторожило, що замість вітрил на щоглах у нього були якісь клапті. Я вирішив, що судно терпить лихо, і спробував зв'язатися із ним, але ніхто не відповідав на наші сигнали.
На палубі я не бачив ніякого руху. А потім воно просто зникло в тумані. Неймовірно, але цей опис дивовижно схожий на горизвісний вітрильник «Мальборо». Він вийшов із порту у Новій Зеландії і так і не дістався до Лондона. Пошуки були марними, і судно позначили затонулим. 23 роки по тому «Мальборо» помітили саме тут, у протоці Дрейка. Корабель був цілісінький, а на борту лежали скелети екіпажу. Востаннє, коли його побачили, шторм відносив його у невідомому напрямку. Під час чергового шторму Нева і Надія втратили одне одного. Капітан Лисянський не знав, чи вдалося вціліти другому вітрильнику. Та найгірше, на його судні майже закінчилася питна вода. На картах найближчою сушею був вказаний острів Пасхи. Та коли шлюпи дісталися зазначених координат, там був тільки океан. Острів Пасхи і сьогодні мореплавцям знайти нелегко. Крихітний клаптик суші завбільшки з Одесу сьогодні – це найвіддаленіше поселення на землі. До найближчої суші – острова Піткерн – 1900 кілометрів, до материка – майже 4 тисячі. Карти 19 століття були не надто точними, тож сушу довелось шукати 4 дні. До того ж, про сам острів було майже нічого невідомо. Виявилося, що Крузенштерн промахнувся повз острів Пасхи. Вони стояли біля острова і чекали на Крузенштерна, з яким вони ось розсталися біля мису Горн. Шлюпка ходила на берег, вони замалювали цих істуканів, тобто ну, от перший контакт відбувся. Острів Пасхи й досі лишається однією з найбільших загадок планети. По всьому узбережжю мореплавців зустрічають гігантські кам'яні ідоли. Їх тут більше 800. І деякі з них важать як 15 слонів. Капітан Лисянський був вражений. На острові мешкали лише кілька сот людей. Як же вони могли створити і розставити по острову цих гігантів? 1 травня 1804 року. У тіні ідола близько 2 години пополудні вільно може сховатися 30 людей. Робота груба, але непогана. Ніс і підборіддя висічені особливо добре. Вуха непропорційно великі. Важко припустити, що сучасні острів'яни, яким невідомі механічні пристосування могли підняти на кам'яні п'єдестали ці величезні статуї, а потім ще й увінчати їх кам'яними циліндрами. Лише у 2012 році археологи дізналися, гігантські голови мають не менш гігантські тіла. Вони заховані під землею, проте вирізблені з високою майстерністю. Майже усі вони дивляться вглиб острова. Лише кілька ідолів з 8 сотень наглядають за океаном. І чомусь височать на гігантських платформах. Платформа для Моая зроблена з велетенських плит, неправильно вирізаних та ідеально підігнаних. Ось не можу просунути палець. Зовні шви трохи вивітрилися, а далі все глухо. Я не знаю, якими технологіями треба було володіти, щоб так зробити. На думку уфологів, поява кам'яних гігантів на острові пов'язана з НЛО. Швейцарський дослідник Ерік фон Денікен висунув теорію, нібито бовванів створили прибульці. А їхнє розташування на острові – не що інше, як зашифрована карта зоряного неба. Це могло б пояснити, чому гігантські скульптури знаходять у найнесподіваніших місцях і навіть на морському дні. Аргументом на користь теорії потойбічного походження уфологи називають легенди рапануйців. За переказами, статуї Моаї ходили самі.
Цю неймовірну теорію довів чеський дослідник та відомий скептик Павел Павел. Разом із командою він виготовив 4-метрову бетонну копію однієї зі статуй і реконструював її ходу. Дослід вдався, хоча ідол постійно ризикував завалитися і задавити учасників експерименту. Кільком десяткам людей за годину вдалося пересунути Вована на 100 метрів. Але як же давнє плем'я могло створити цих гігантів, не маючи жодних високих технологій? У глибині острова чилійські дослідники, здається, знайшли розгадку. Це частина найбільшої 10-метрової статуї Моая. Чомусь її лишили незакінченою, так само, як і ще сотні фігур по всьому острову. Тут нам вдалося зрозуміти, як статуї вирізалися. Дивіться, права частина статуї повністю завершена. Подивіться, стіни за головою не рівні. Вони вирізблені до того рівня, де можна було працювати інструментами. Проте для чого давні племена встановлювали Моаї? Чому лишили роботу незакінченою? І куди зникли? Коли на острів прибув вітрильник Нева, статуй Моаїв на острові було не набагато менше, ніж живих людей. Поповнивши припаси, вітрильник Нева рушив далі до Маркійських островів. Там Лисянського з командою вже чекала Надія на чолі з Іваном Крузенштерном. На щастя, їм вдалося вціліти у штормових водах Тихого океану. До наступної зупинки двом капітанам необхідно було пройти понад 3000 кілометрів. Цілком таємно, хто ховається на закритому острові Лисянського. Дім, який збудував Джан. Як китайцям вдається зводити нові хмарочоси за лічені дні? Що не так з першою російською навколосвітньою мандрівкою? У 19 сторіччі Російська імперія мала серйозні плани на колонізацію Гаваїв. Проте була одна проблема. На великому острові є лише одна бухта, куди могли пристати великі кораблі. На той час вона вже мала гучну славу. 30 років тому саме тут аборигени вбили першого гостя з Європи – капітана Джеймса Кука. Бухта Кеалакеуе і досі єдине зручне місце на Великому острові, де можна перечекати негоду та поповнити запаси. Для Російської імперії вона мала стати транспортним хабом – безпечною гаванню у Тихому океані. Російсько-американська компанія на Гаваях мала дійсно певний інтерес. Була ідея колонізації Гавайських островів. Дійсно, там була ситуація така, що місцеві гавайські племена між собою воювали. І з метою, так би мовити, ну, скажімо так, залучення додаткових військових сил з боку Росії, місцевий король прийняв підданство Російської імперії. На переговори з аборигенами Великого острова відправили саме капітана Лисянського. 10 червня 1804 року. На свій страх і ризик зустрівся я із місцевим правителем. Він запевнив, жодної небезпеки від острів'ян очікувати не варто. Він наклав на них табу. І дійсно, крім короля та знаті, жодна людина під час наших відвідин із дому не вийшла. Команда вітрильників найбільше була вражена дивовижним захопленням гавайців. Знатні люди щодня виходили у море, щоб осідлати хвилю. На це мали право тільки вельможі. Сьогодні зайнятися серфінгом на Гаваях може кожен. Катання на дошці навіть стало шкільним предметом.
Якщо ви спитаєте мене, ким я хотів стати в дитинстві, коли виросту, я хотів бути серфером. Всесвітньо відомий аквамен актор Джейсон Момоа запевняє, серфінг – то у гавайців крові. Він сам народився на тутешньому острові Оаху і за будь-якої нагоди летить на батьківщину, аби осідлати високу хвилю. Велику частину гонорарів голівудський велетень вклав у виробництво дошок для серфінгу на рідному острові. Благословили його на це сучасні жерці. Це один з найкращих моментів мого життя. Це велика честь для мене. І не прогадав. Блискавично його захоплення перетворилось у великий бізнес. Адже сотні багатих і знаменитих готові їхати світ за очі, аби стати на серф. Серед них – секс-символ українського шоу-бізу, модель і співачка Даша Астафєва. Я постійно боялася, що якась моя клітина опиниться далі, ніж дошка. Що акула побачить, що там ліктик стирчить, чи колінце, чи пальчики звисають. Господи, зараз так смішно це усвідомлювати. Зірка плейбою та улюблениця Хью Хефнера вперше стала на дошку у Португалії. Тоді вона вирішила подолати свій страх води. Португальське узбережжя вважається найкращим для новачків. Хвилі тут висотою якихось 5 метрів. Тебе гатить хвилями так, що вже на третьому валу ти думаєш, що то дідька, той серфінг. Піду позасмагаю на пляжі, дочитаю книжку. Але кожного разу такий кайф. І якщо ви налякалися спочатку, спробуйте другий і третій раз, ви закохаєтесь. Такі вали можуть легко збити з ніг. Як тут не злякатися, коли поруч кілька місяців на рік лютують хвилі висотою у 10-поверхівку? Адреналін зашкалює, адже ця краса таїть у собі велику небезпеку. Тебе тут же можуть накрити. Тебе тут може накрити хвилею, закрутити, притопити, винести на каміння. Тобі треба швидко зреагувати. Я така: а, я доїхала до самого берега і починаю по камінню, а камені такі обточені, от просто як лезо бритви, такі гострі. Одна така хвиля мало не забрала життя голівудського актора Джерарда Батлера, виконавця ролі царя Леоніда у стрічці «300 спартанців». Під час зйомок підкорювачі хвиль він каменем пішов на дно, коли дошка вдарила його по голові. Тоді я насправді зрозумів, що таке бути серфером, хто такий серфер і через що він проходить. Я відчув себе повністю безпорадним в океані, але відчуття були просто невимовні. На щастя, поруч була знімальна група і Батлера швидко витягли з води. Серфити наодинці – справа надзвичайно небезпечна, адже ніколи не знаєш, хто ховається під водою. Я весь час, як завжди, очікувала на щастя акул. І всі викладачі кепкували з мене. Мій улюблений коуч весь час пірнав і говорив: «О, всі акули кажуть, що не можуть відкусити таку гарну дубцю». А от на Гаваях з цього приводу не жартують. Акули там дійсно можуть з'явитися у будь-який момент. Узимку 2020-го хижачки атакували спортсмена прямо під час світового чемпіонату. Змагання довелося зупинити.
Капітан Лисянський нерідко бачив акул з корабля. Звісно, для такого судна вони не становлять жодної небезпеки. На відміну від підступних мілинь, на які несе судна тутешні штормові вітри. Але завдяки цьому був відкритий цей острів. Лисянський був першим європейцем, який вийшов на цей острів, описав його, зробив детальну карту цього острову. Юрій Лисянський став чи не останнім, хто ступав на землю острова свого імені. Тут ніколи не буде розкішного курорту, адже з середини минулого століття він закритий не тільки для туристів, а й навіть для губернатора штату Гаваї. Без цього експерименту у нас би чекала деградація. Повільна чи швидка – з тяжкими наслідками. Ми бачимо зараз багато видів, яких вже немає в дикій природі. Без нашої допомоги вони б не повернулись. Природа б не відновилась. Острів Лисянського розташований у серці найбільшого у світі морського заповідника Папахана Мокуакеа. І потрапити сюди мріють біологи усієї планети. Адже тут живуть унікальні види, яких ви не побачите більше ніде. На глибині до 300 метрів полює двометровий велетень – гавайський тюлень-монах. Він віддає перевагу узбережжям безлюдних островів, хоча іноді не проти погратися з дайверами. Ще одна аборигенка острова Лисянського – зелена морська черепаха – найбільша серед своїх родичів. Такі розсікали океани ще за часів динозаврів. Але зараз їхній вид під загрозою зникнення. Щоб порятувати популяцію, вчені мають промаркувати цих рідкісних тварин. Але як їх зловити, коли черепаха у воді рухається зі швидкістю катера? Коли бачиш тінь черепахи, спершу треба впевнитися, що бачиш ласти, а вже потім стрибати. Стрибай! Для дослідника Койота Пітерсона ловля черепах – щоденна робота. Я спіймав черепаху! Вона більша за усі, які я ловив! Сьогодні дослідникам попався самець. Лише погляньте на цей гігантський драконячий хвіст. Такий хвіст є тільки у самців. Він завдовжки з половину моєї руки. Завдання дослідників – швидко зважити цього велетня та поставити мітку. А потім відпустити назад у океан. У цих водах черепасі нічого не загрожує. Навіть для наближення до берега на судні капітану потрібен спеціальний дозвіл від уряду США. Проте острів Лисянського лишається забороненим навіть для гавайців. Вони вважають його священним. Для перших мореплавців це ідеальне місце, бо ви не побачите жодної землі, допоки не допливете до острова. І ще одна важлива риса – він наповнений духами. Ви не можете допомогти, але можете відчути їх, поки ви там. За легендами, острів Лисянського – це колиска життя на землі. Гавайці вірили, що туди вирушають душі після смерті. І ті, хто наважиться наблизитись до святині, будуть навічно поховані в океані. Збіг чи ні? Але океанські глибини поряд із островом всіяні літаками та кораблями, що знайшли тут останній притулок під час Другої світової. Біля берегів таємничого острова вітрильники знов розділилися. Крузенштерн поспішив в Японію, а Нева Лисянського попливла на Аляску, де потрапила в епіцентр війни. Племена тлінків захопили російську фортецю. Капітану Лисянському дали команду відбити форт. Бій тривав 3 дні і завершився повним розгромом індіанців. Та форт був майже знищений. Довелося заснувати нове місто. Його назвали Новоархангельськ.
Це сучасне місто Сітка, колишній Новоархангельськ. Юрій Лисянський бачив його столицею Російської Америки. Та уже за півстоліття саме тут Росія підписала акт продажу Аляски Штатам за 7 мільйонів доларів. Це менше 5 баксів за один квадратний кілометр. Для Штатів це була одна з найвдаліших покупок за всю історію. Одного тільки золота тут знайшли уже на 5 мільярдів. Неймовірно! Лише погляньте, це справжній золотий самородок. Життя на краю світу суворе. На Алясці виживають найвитриваліші. Взимку температура тут може опускатися до мінус 51 морозу, а снігопади суперечать усім передбаченням метеорологів. Тут глибоко. Перший сніг зазвичай тане. Та не тут. У листопаді на Алясці вже починається зима і одразу випадає до метра снігу. Минулої ночі прийшла хуртовина. Я не хотіла снігу взагалі, але так сталося. Це моя машина, її майже не видно. У хуртовину навіть подорож до супермаркету, часто розташованого за десятки кілометрів, може перетворитися на небезпечну пригоду. Видимість настільки погана, що я шкодую, що виїхала. Та не всім щастить доїхати до точки призначення у хуртовину. Та там, де не пройдуть авто, чудово впораються традиційні транспортні засоби. У самий розпал зими в Анкориджі відбувається пухнасте рандеву, або скорочено ронді. Це шалені перегони на собачих упряжках. Кожен погонич здатний витримати ритм понад 40 лап. Собакам і горя мало. Мчать собі далі. Команди змагаються не лише одна з одною, а ще й з північними оленями. Причому найбільше схвалення натовпу, здається, отримують не найшвидші, а власники найдурнуватіших костюмів. Попри арктичний мороз, тисячі охочих збираються повболівати за улюблену зграю, побігати чи просто полежати на сонечку. Тут можуть жити тільки залізно загартовані люди. Пливучи озером, тут можна стати жертвою цунамі. Спускаючись гірськолижною трасою, потрапити на обід до ведмедя. Для мешканців Аляски це буденність. Адже у найхолоднішому штаті США людина не господар, а в кращому випадку гість. Ці звичні для Аляски кадри зняв дорогою на роботу Каррі МакГілліврей. Клишоногих тут майже стільки ж, як і людей. Навіть домогосподарка на Алясці здатна голими руками прогнати ведмедя з обійстя. Кері Гілмор каже, клишоногий вподобав їжу з пташиної годівнички. Недовго думаючи, жінка вигнала його з двору, б'ючи каструлею об дерева. Я мусила його прогнати. Якби він почав асоціювати людей із їжею, місту довелося б відстрілювати ведмедів. Команда «Неви» залишила цей мальовничий і суворий край без втрат. Навпаки, вони завантажили корабель хутрами і вирушили до Китаю. На початку 19 століття потрапити в Китай було неможливо. Держава була повністю закритою для іноземців. Європейським та азійським мореплавцям дозволяли зустрітися тільки в Макао, що був португальською колонією. Проте часи змінилися, і сьогодні китайські міста хваляться технологічними новинками, якими завтра користуватиметься весь світ.
Це нова кремнієва долина світу. Китайське місто Шенчжень, яким керує штучний інтелект. У китайському мегаполісі Шенчжень мешкає 20 мільйонів людей. Важко повірити, але ще 30 років тому на цьому місці було бідне рибальське селище. Сьогодні це заповідник майбутнього. Ми бачимо різні параметри. Який рівень шуму у місті, тиск газу у трубах, рівень води, де є велике скупчення людей. У кожному районі за цим стежить усього 20 людей. Безпеку міста завбільшки з пів України моніторять менш як 150 людей. Сталася аварія чи пожежа, на екрані блимає повідомлення. Найближчі групи полісменів, пожежників та швидких тут як тут, в епіцентрі подій. На такій карті видно, де труби, де метро простягається. Якщо ми бачимо у цих зонах якусь загрозу, туди одразу виїжджають служби. Жодних тобі протоколів, з'ясування обставин. Усе фіксують на відео сотні тисяч камер відеоспостереження. Завдяки штучному інтелекту місто ніколи не стоїть у заторах. На кожній магістралі встановлені табло і повідомляють, куди зараз їхати не варто. Де сталася аварія або занадто жвавий рух. Будь-яке порушення одразу фіксується роботизованою системою. Камери фіксують не тільки швидкість, з якою рухається машина, а чи пристебнутий водій і пасажири ременями безпеки, чи говорить людина по телефону, вже на наступному перехресті його зупинить найближчий наряд поліції. Громадським транспортом взагалі керують роботи. Перші 300 кілометрів маршрутів обслуговують лише безпілотні автобуси. І хоча у високошвидкісних потягах, маглевах досі є водії, вони лише наглядають за роботою штучного інтелекту. Зараз ми чекаємо на потяг, але тут немає звичних для нас рейок. Це магнітна подушка, по ній їде поїзд, але вони не торкаються один одного. Тобто, по суті, потяг летить у повітрі. На цьому потязі ми в прямому сенсі полетимо. Пілот майже ніколи не втручається в роботу системи. Коли швидкість перевищує 400 кілометрів за годину, для людського ока пейзаж за вікном перетворюється на суцільно розмиту пляму. Їдемо під дуже крутим нахилом. Фактично потяг, як американські горки, рухається, тому трошки лячень буває. Втім, для людей тут, звісно, теж є заняття. У Шенчжені розташована одна з найбільших фабрик техніки на планеті. Півмільйона людей на заводі Foxconn збирають гаджети для таких гігантів, як Apple, Dell, Microsoft та Sony. Але це тільки один завод. По місту їх сотні. За деякими оцінками, у промислових парках Шенчженя виробляють 90% всієї електроніки на планеті. Роботи взаємодіють із людьми через QR-коди, надруковані на формі працівників. За кілька десят років місто перейшло від копіювання та відтворення закордонних технологій до створення нових. Дельта перлинної річки, куди 200 років тому приплив капітан Юрій Лисянський, сьогодні перетворюється на найбільше місто на планеті. Якщо Китаю вдасться об'єднати Макао, Гонконг, Шенчжень і Гуанчжоу в єдиний мегаполіс, його економіка може перевершити не тільки сучасну Росію, але й Південну Корею. І саме в дельті Перлинної річки в історії капітана Лисянського стався переломний момент. От протистояння Лисянського-Крузенштерна відбулося саме в Китаї. Саме через те, що Крузенштерн до комерційної складової експедиції ставився, я би сказав так, не зневажливо. Він коли був реалізований цей товар, то капітани мусили отримати певний відсоток від цієї оборудки. Лисянський свої долі не отримав. У бухті Макао двоє капітанів посперечалися, хто з них першим повернеться додому. Нева під керівництвом Лисянського здолала дорогу за 140 днів. Рекорд швидкості на той час. Крузенштерн повернувся тільки за два тижні.
Проте саме він блискавично отримав пост голови морського кадетського корпусу, чин генерала і гучну славу російського Магеллана. Проте Іван Крузенштерн так ніколи і не пробачив своєї поразки молодому капітанові Лисянському. На його прохання переможця навколосвітних перегонів відправили на війну. Капітана нагородили пожиттєвою пенсією. Проте його ім'я ніби забули. Зате за кордоном про Юрія Лисянського гудів весь світ. Його книга про мандри стала бестселером десятиліття у Британії. А шведський король дарував йому найвищу нагороду для мореплавців. З вами був Максим Сухенко. Будьте сміливими, винахідливими, і нагорода обов'язково знайде вас. А ми зустрінемось у загубленому світі.